Я приехала с баранином припевочки попеть. Дитячий река, городок стоїть барань, там співають пісні звонко, танцюють байку, подоспаю. А у Орші на базарі хлопці продаються, 3 копейки 40 штук, і за що задаються. У барані на купчині журавлі не шпіють, 8 хлопців цілувала, остальні млеють. Дякуємо Зінаїді Івановській, ми сестра